Стереоскоп – прадідусь сучасних стереоокулярів та шоломів, які дозволяють побачити віртуальний світ. Особливо популярним він був у другій половині 19 століття. Ефект від появи об'ємної картинки причаровував глядачів. Вважалося, що якщо у сім'ї є стереоскоп з набором стереослайдів та фото, то це ознака заможньої родини. У Хмельницькому музеї фотомистецтва зберігається стереоскоп віком понад століття. Даний експонат ми з'ясували по напису. Написано патент 904 року. Був випущений в Сполучених Штатах. Стереоскоп – це прилад для перегляду стереопар, так званий. Коли стереофотоапаратом робили дві фотографії з деяким зміщенням відносно оптичного центру. І потім за допомогою друкували ці фото на одній листівці. І за допомогою цього приладу вставлявся стереоскоп. І кожен бажаючий, підлаштовуючи під свої очі, знаходив фокусну відстань, щоб зображення було різким, і міг побачити об'ємним зображенням. Тобто, як зараз називають, 3D-зображення. Спроби відтворити на фотографіях тривимірний світ, а кажучи сучасною мовою 3D-зображення, робилися досить давно, ще до появи кіно, а тим паче комп'ютерних технологій. Стереофотографія виникла майже одразу з появою фотографії. На ній за рахунок бінокулярного зору можна було побачити відзняте в об'ємному вигляді. У музеї-студії фотомистецтва зберігається і стереофотоапарат радянського періоду, за допомогою якого робилися стереознімки. Стереофотоапарат «Супутник». Він випускався з кінця 50-х років і майже до розпаду Радянського Союзу. Насправді це всього-навсього спарений фотоапарат-любітель, який зробили з двох один. Ось ці об'єктиви, які знаходяться, головна умова для того, щоб стереофото вдалося, це відстань між оптичними центрами об'єктивів 7 сантиметрів. Саме стільки приблизно у стандартної людини відстань між зіницями ока посерединці. І це дає можливість потім переглядати і отримати стереозображення, так зване 3D. Розмір кадра фотоапарата 6x6 сантиметрів, тобто він давав дві таких стереопари. Якщо відкрити фотоапарат, можна побачити ось таких два віконечка. Потім за допомогою стереоскопа можна було переглядати і дійсно об'ємні фото, так звані 3D. Стереофотографії тоді і зараз – це дороге задоволення, додає Костянтин Жданов. Фанати стереофотографування є і нині. Але подібні експонати здебільшого знаходяться у приватних колекціях та музеях і нагадують сучасникам про ті часи, коли ж були зроблені перші спроби відтворення тривимірного світу у фотомистецтві.